Безкоштовні курси першої медичної допомоги організація Червоного Хреста започаткувала влітку минулого року. На теперішній час, починаючи з квітня 2014 року, наші курси пройшло 1620 чоловік. Ну, в тому числі це і за 12 годинною базової програми, за якою видається сертифікат, і за 6-годинною програмою, це йде як ознайомче, коли велика кількість бажаючих пройти ці курси. На курсах навчають надавати допомогу людині, яка отримала травму до приїзду швидкої. Це поранення, або це дорожньо-транспортна пригода, або це побутова травма, опіки, поранення, переломи, можливі стани, коли людину зупиняється дихання, зупиняється серцебиття. До програми навчання входять такі пункти. Це серцево-легенева реанімація, тобто штучне дихання, непрямий масаж серця. Це зупинка кровотеч артеріальних, венозних, в залежності від того, яку травму отримала людина. Це надання першої допомоги при переломах. У програмі навчання з надання першої медичної допомоги беруть участь люди найрізноманітніших професій. Тут є вчителі, студенти, інженери і не тільки. За освітою я є реабілітолог, фахівець фізичної реабілітації, по євровимогах це фізіотерапевт. От нашої діяльності він, скажімо так, зобов'язує спілкуватися і працювати з дітьми і людьми різного контингенту. І тому такі курси, як надання невідкладної допомоги, вони є вкрай необхідні для нашої безпосередньої діяльності. Дехто з учнів, якщо матиме бажання, зможе поповнити так званий загін першої медичної допомоги. Його планують залучати під час масових заходів, де є ризик виникнення сутичок та інших небезпечних ситуацій. Але потрапити до загону може не кожен. Людина має пройти 12-годинну підготовку, потім вони проходять відбір. Чи може людина психологічно підходити до надзвичайних ситуацій, чи це людині потрібно, для чого вона це хоче, або себе проявити, або дійсно це гуманна людина, яка хоче бути корисною і хоче надавати допомогу. Додамо, програма Червоного Хреста для проведення курсів з надання першої медичної допомоги триватиме і далі. Таким чином, кожен охочий матиме можливість записатись і отримати навички з рятування людського життя. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.